Вітаю в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Спільно із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо надавати вам роз'яснення і консультації щодо різних юридичних питань та проблем. Сьогодні будемо говорити про таку тему, як робота неповнолітніх. Спершу пропонуємо послухати запитання. Мені 17 років, і в пошуках роботи я знайшов пропозицію в інтернеті. Через тиждень випробувального терміну мені повідомили, що не можуть заключити зі мною трудовий договір через те, що я неповнолітній, і не заплатили мені ні копійки. Чи правомірно це? Артем, місто Суми. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Наталія Сварковська. Пані Наталю, вітаю вас. Давайте роз'яснимо нашим телеглядачам, чи можуть відмовити особі у працевлаштуванні через те, що вона не досягла повноліття. Незаконна відмова від прийняття на роботу – це грубе порушення трудового законодавства. Відповідно до Конституції України, а також Кодексу законів про працю, не можна відмовляти прямо або опосередковано, якщо є певні можливості. Наприклад, відмовляти за ознакою статі, раси, національності чи віку. Тобто будь-яка дискримінаційна відмова для особи, яка працевлаштовується, є незаконною. Що стосується неповнолітніх осіб? У нас, згідно закону України, саме Кодексу законів про працю, прописано, що можна брати на роботу осіб, які досягли 16 років. Якщо це молодші особи, які досягли 15 років, в моменті виключення існує взяття їх на роботу, якщо є згода їхніх батьків або осіб, які їх замінюють. Але певні види роботи є, які говорять про те, що можна приймати на роботу лише осіб, які досягли 18 років. До таких норм робіт відносяться шкідливі роботи, тяжкі роботи, також підземні роботи. Не можна використовувати працю неповнолітніх осіб на нічні роботи, на дорочні роботи, роботу у вихідний час. Якщо говорити по нашому питанню, то якщо обралась на випробувальний термін особа і вік її не був перепоною, то це є незаконна відмова в прийманні на роботу. А чи може не оплачуватись робота у випробувальний термін? Ні. Відповідно до статті 26 Кодексу законів про працю, випробувальний термін завжди є оплачуваним. Випробувальний термін взагалі не використовується до осіб, які не досягли 18 років. Також випробувальний термін, він здійснюється для того, щоб перевірити особу на відповідність займаній посаді. Тобто працедавець може перевірити особу, якщо вона йому підходить, він її на роботу бере, якщо ні, то ні, але зобов'язаний заплатити за такий випробувальний термін. А чи є якісь гарантії для працевлаштування молодих працівників? Так, звісно. Відповідно до статті 197 Кодексу законів про працю, молоді співробітники, да, спеціалісти від 15 до 28 років, якщо вони закінчили навчальний заклад, професійний, вищий навчальний заклад, після дипломного освіту, перепідготовку, чи пройшли військову службу чи альтернативну службу, вони мають влаштовуватись на перше місце роботи до 2 років. Також спеціалісти, які раніше були заявленими організаціями, підприємствами, влаштовуються на роботу до 3 років, відповідно до норм, які встановлює Кабінет міністрів України. Я дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати юридичні консультації і роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на АТВ.